Коли стародавні вперше звели свої брами з речовини зірок, я був там, щоб допомогти їм у цій праці. Протягом довгих віків я спостерігав за злетом і занепадом вас, нижчих рас, та ваших крихких цивілізацій. За ці епохи я спустошував лицарські ордени і цілі міста, палив поля та розбивав армії. Я міг би розповісти вам багато про світ, який ви забули, і ще більше про те, чого ніколи не знали, але не стану. Ви та ваші близькі придатні лише для того, щоб розважати мене та час від часу приносити якусь витончену дрібничку для мого лігва. Не бачу у вас нічого справді цінного. Чи не чудово, що у вас є стратегічний куточок, де можна дізнатися ще більше цікавого з лору Warhammer? Тож прошу підписатися на канал і не шкодувати вподобайок. Окрема подяка вельми шановним спонсорам цього каналу, їхні імена ви бачите на екрані. Якщо маєте бажання та можливість, доєднуйтесь і ви. Усі посилання перед вами та в описі під відео. А ми повертаємося до вивчення величезного розмаїття драконів світу Warhammer Fantasy. Дракони старші навіть за дворфів, і попри очевидні відмінності вони мають багато спільного, що призвело до гіркої історії ворожнечі, сповненої смерті та руйнування. Дракони або драк, яких називають мовою хазаліт, зазвичай облаштовують свої лігва глибоко в горах поблизу серця світу, де тепло і сухо. Як це часто буває, дворфи копають дедалі глибше і не раз натрапляли на драконяче лігво. Тоді й починалася неминуча боротьба за територію. Подібно до дворфів, дракони мають пристрасть до золота, яким вистилають свої гнізда. Серед дворфів побутує віра, що саме золото є джерелом довголіття драконів або слугує для них засобом приваблення партнерів. Деякі руністи стверджують, що золото співає для драконів, а їхні скарби – це справжній хор приголомшливої краси. Саме тому втрата навіть однієї монети може викликати шалений гнів, бо це спотворює гармонію його музики. В свою чергу жага дворфів до золота теж добре відома, і саме вона спонукала їх не раз вирушати у військові експедиції до володінь цих звірів. Ця ворожнеча настільки давня, що ковалі створили безліч магічних рун для знищення і захисту від них. Кажуть, що головна руна вбивства драконів була викарбувана на одній із сокир Грімніра, тож, ймовірно, саме один із богів-предків створив її вперше в сивій давнині. Наприклад, руна Горна, що захищає від згубної дії драконячого вогню, досі збиває з пантелику своїми таємницями навіть учених імперських коледжів магії. Протягом віків дворфи навчилися створювати чимало речей із тіл убитих драконів і роблять це з гордістю, вважаючи такі вироби символом своєї непокори. З драконів готують густе рагу, відоме як дрогнель, виготовляють щити та плащі з луски, шоломи з кісток і навіть намиста з зубів. Часто драконів шукають члени культу винищувачів, сподіваючись знайти гідну смерть у бою і спокутувати провину. Проте спочатку вони приймають долю винищувача тролів, вкривають тіла ритуальними татуюваннями, фарбують волосся у яскраво-помаранчевий колір і змащують його жиром. Окрім зброї та кольчуги, усе їхнє майно передають тим, кому вони завдали кривди, або розподіляють між родичами, немов після смерті. Їхні імена викреслюють із хронік клану та гільдії, і вони навіки втрачають право носити своє прізвище. Зазвичай винищувачі вирушають у поселення, щоб приєднатися до бойових загонів або йдуть на самотні пошуки чудовиськ. Якщо ж тролевбивці не пощастить вижити після убивства кількох тролів, це вважають поганим знаком від богів-предків. Його ганьба надто велика, щоб спокутувати її так просто. Тоді дворф стає винищувачем велетнів, розпочинаючи новий етап небезпечних пошуків. Ті, хто навіть після цього не знайшли смерті, охоплені глибокою відразою до себе, проходять ритуал самошрамування і стають винищувачами драконів. Такі воїни – надзвичайна рідкість, адже більшість із них уникає будь-якої цивілізації і наодинці блукає горами, болотами та іншими дикими місцями всюди, де можна знайти драконів або ще страшніших істот.
Та не всі, хто вирушає на це полювання, знаходять смерть. Більшість просто ніколи не зустрічали дракона, адже ці створіння надзвичайно рідкісні. Але ті небагато хто переміг дракона і вижив, вірять, що боги-предки відмовили їм у визволенні через смерть. Тож вони йдуть ще далі шляхом Грімніра, прагнучи повторити його легендарні подвиги, стаючи винищувачами демонів. Але це вже інша історія. Одним із драконоподібних створінь, що часто дошкуляють дворфам Каразанкор, є осколковий дракон. Величезний змієподібний звір, який нишпорить чорними глибинами світу смертних, вистежуючи здобич у похмурій темряві. Він безшумно переповзає скелями на потужних лапах із серповидними кігтями, а його бліда плоть вкрита довгою зазубреною лускою, зловісно гострою, як бритва. Вкриті кров'ю та гниючими нутрощами, ці пластини слугують і зброєю, і захистом. Вони розрізають плоть та пробивають броню тих, хто достатньо нерозумний, щоб протистояти цьому звірові. Осколкові дракони нападають майже на все, що зустрінеться на шляху, від огрядних білих грибоподібних слимаків, що плавають у темних підземних озерах, до важкоозброєних шахтарських загонів, які наважуються спускатися в глибини. І якщо осколковий дракон пробивається до підземних володінь чи то дворфів, скавенів чи гоблінів, він влаштовує криваве полювання, живиться плоттю жертв, доки його не зупинять, або ж непомітно зникає у глибинах із повним животом. У Даві точаться суперечки щодо справжньої природи осколкових драконів. Дехто стверджує, що вони не є справжніми драконами, а лише залишками якогось драконячого відгалуження, що мігрувало в темне серце відомого світу. Незліченні століття в безпросвітній темряві наповнили їх зловісною силою та спотворили їхні форми. Деякі з них настільки отруйні, що здатні плавити скелю під собою, тоді як інші здатні видихати пари, які безшумно вбивають здобич. Саме дворфи першими повернули цих істот на світло, навчившись зв'язувати їх потужними рунічними нашийниками та спрямовувати проти ворогів. Кармінові дракони – зловісні, хитрі та смертельно небезпечні істоти, яких у багатьох стародавніх казках дворфів вважають привидами смерті. Згідно з легендами, кармінові дракони народжуються, коли лігво насичується вітрами магії Шаїш, енергією смерті, що збирається та посилюється в серці та душі новонародженого. Вони отримали свою назву через дивну блискучу луску, гнучку як гріх і твердішу за сталь, яка в молодості сяє насиченим рубіновим кольором, а з віком темніє до глибокого фіолетового, майже чорного. Кажуть, що вони живуть у темних болотах на місцях стародавніх битв і в руїнах зруйнованих міст, будь-де, де смерть панувала у великих масштабах. Бо, мовляв, відлуння руйнування живить їхню силу, а духи померлих шепочуть їм у темряві. Гнів кармінового дракона справді жахливий, і вони рідко підкоряються, не кажучи вже про те, щоб на них їздили верхи. Лише заради темних цілей можна здобути їхню покору, і то зазвичай ті, хто добре обізнаний у темних та забобонних знаннях, наприклад, аметистові чарівники. Один із таких драконів був приручений темною леді з Нульна Елспет фон Дракен, яка відіграла вирішальну роль у знятті облоги та вбивстві чемпіона Нургла та Мурхана. Дихальна зброя кармінового дракона – це вибух сирої магії Шаїш, здатної випалювати метал і перетворювати плоть на порох, наче тисячоліття минули за лічені секунди. Вони також можуть вирости до імператорських кармінових драконів, які самі по собі стають могутніми чарівниками, здатними інстинктивно володіти силою Шаїш. А знаєте, що лякає людей сильніше за дракона? Ні, не вгадали, це воскреслий дракон або ж зомбі-дракон. На зорі часів вмираючі величезні дракони злітали на рівнину кісток, розташовану на схід від крайсвітних гір, щоб померти та створити цвинтар, укритий скелетами гігантських істот. Тут лежать черепи розміром із замкові вежі, перемішані з кістками ніг більшими за щоглу імперського корабля.
Первісні дракони прагнули поховати себе серед кісток предків, як вони робили це мільйони років тому. Під час великої катастрофи, коли хаос увірвався у світ, рівнина кісток наситилася великою кількістю темної магії, осквернивши останки та змусивши їх знову повстати, як перших зомбі-драконів. Відтоді живі дракони свідомо уникають цього місця. Відомо, що вампіри та могутні некроманти здійснюють паломництво до цього стародавнього краю, де обирають один із численних останків дракона, щоб воскресити собі вічного бойового коня. Ці колись могутні величні істоти знову випростовуються з гучним відчайдушним ревом, перш ніж нахилитися, дозволяючи своєму новому господареві сісти на їхні потужні плечі. Зомбі-дракон ширяє на великих пошарпаних крилах, його тіло вкрите товстою, зів'ялою шкірою, оповитою туманом гнилі і оточеною роями мух, а кіхті та мечеподібні зуби залишаються такими ж смертоносними. Хоча за життя він колись дихав вогнем, зомбі-дракон тепер може лише вивергати хмару отруйного газу, що зриває плоть із кісток і роз'їдає броню. Навіть найвеличніші герої здригаються перед грубою силою нежиті, адже об'єднана могутність вампіра та зомбі-дракона здатна зламати хребет будь-якій армії. Ще один вид воскреслих з'явився тоді, коли перша людська цивілізація Нехекари перебувала на піку своєї могутності. Її королі-жерці зійшлися у запеклій боротьбі як між собою, так і з величними драконами, що гніздилися на сході. Багато з цих великих зміїв було вбито, інших же зв'язали волею жерців як бойових звірів, а деяких навіть використовували як верхових тварин. Тіла загиблих у бою драконів чахли і розпадалися на пил у пустельному сонці. Але коли Нагаш здійснив свій великий некромантичний ритуал, воскресивши мертвих усієї землі до невмерлого життя, кістки цих величезних створінь також заворушилися. Тисячоліття по тому оброблені піском трупи цих королівських монстрів були реанімовані культом похорону, знову підкорившися волі немертвих королів гробниць і стали відомі як некролітові кістяні дракони. Серед північних племен шепочуться, що десь у крижаних вершинах живуть дракони, але не ті, про яких говорять легенди. Це спотворене потомство Галрауха, стародавнього дракона, якого першим зіпсував сам Дзінч. Колись горді і благородні правителі небес тепер спотворені та зіпсуті силами змін, жахливі двоголові дракони хаосу стали кошмарними і зловісними хижаками. Вони ширяють на крилах, створених не лише з плоті та кісток, а й з чорного чаклунства, живого втілення волі темних богів. Кажуть, вони вважають себе вищими за смертних послідовників, адже людська відданість надто часто змінювалася з плином століть. Дракон хаосу – це страхітливий ворог будь-якого порядку і здорового глузду, що знаходить збочене задоволення в руйнуванні та зраді, подібно до свого творця. Навіть один здатен звернути в панічну втечу цілу армію, спопиляючи ворогів потоками полум'я, душачи їх хмарами отруйного чорного диму або розриваючи масивними зубами і кігтями. Немає двох однакових драконів хаосу, адже дари спотворення впливають на кожного по-своєму. У одних органи та кістки виступають назовні, а кровоносні судини пульсують і б'ються крізь оболонку невидимої плоті. Інші ж укриті шипами, рогами і горбистими наростами, або їхня шкіра тліє і ворушиться від присутності впливу хаосу. Подібні дракони, на щастя, рідкісні істоти, задоволені тим, що можуть проводити еони часу, поховані у своїх лігвах, сповнені ненависті і замислюючи загибель усього живого. Цих істот приваблюють магічні бурі, і вони мають надприродну здатність з'являтися саме тоді, коли такі шторми вирують. Багато чарівників, що прагнуть підкорити собі дракона хаосу, зрештою розуміють, звір не стільки зачарований, скільки просто
просто потурає власним незбагненним примхам. Та коли темні боги кличуть, навіть ці чудовиська не можуть опиратися бажанню розпочати війну на боці руйнівних сил. Проте вони істоти непостійні і швидко повстають навіть проти власних союзників, якщо це обіцяє їм перевагу. У похмурій країні тролів мутаційна сила хаосу торкнулася не лише тролів і вовків. На її північних межах під крижаною кіркою тундри у глибоких підземних лігвах ховаються морозні дракони хаосу. Походження цих велетенських крилатих рептилій залишається таємницею, але одне безсумнівно – вони огидні породження, спотворені силою хаосу. Дехто вважає, що до мутації вони були крижаними драконами, створіннями не менш небезпечними, також наділеними крижаним подихом. Причаївшись під товщею замерзлої землі, холоднокровний морозний дракон хаосу терпляче чекає на кроки здобичі, перш ніж виринути і перетворити її на крижану статую смерті. Драконів варп вогню у старому світі, на щастя, можна зустріти досить рідко. Їхні довгі опалені тіла звиваються і смикаються, немов їх ріжуть невидимі леза, спалахуючи полум'ям із кожним рухом. Їхня луската шкура всіяна дивними кристалами, а кожна із них має власну потворну ваду. Викривлені кінцівки, шипи чи плямисте забарвлення, що свідчать про їхнє варп-заражене походження. Пащі наповнені рядами гострих зубів, із яких капає їдка слина, здатна роз'їдати плоть до кісток. Саме повітря навколо варп-драконів пульсує спотвореною енергією, висушуючи рослини і випалюючи землю під їхніми кігтями. Ці мерзенні створіння насолоджуються руйнуванням і стражданням, розриваючи ворогів вибухами варп-вогню, пекельної енергії, що клекоче в їхніх нутрощах. Коли варп-дракон кидається в бій, ця енергія спалює все навколо, лишаючи по собі лише обвуглені рештки. А їхнє дихання не просто вогонь, а шквал червоних і чорних блискавиць, що спопиляють усе живе, навіть ефемерних духів і магічних створінь. Проте їм потрібно постійно підживлювати таку нищівну міць, пожираючи варп-камінь і перетворюючи себе на живі посудини некерованої енергії. Лише могутнє тіло дракона здатне витримати вплив такої концентрованої сили хаотичного зараження, не вибухнувши одразу. Та коли варп-дракон гине, енергія виривається з-під контролю, спричиняючи вражаючий і пекельний вибух. Дефіцит варп-каменю у старому світі часто провокує криваві сутички між драконами та скавенами, які намагаються викрасти дорогоцінний ресурс із їхнього лігва. Деякі дракони, знесилені голодом, полюють на створінь із пусток хаосу чи гнилих земель, сповнених мертвечини, або навіть пожирають заражених істот, аби втамувати спрагу варп-енергії. Часом зарозумілі чаклуни наважуються укладати угоди із потвореним драконом, обіцяючи поклади варп-каменю і сподіваючись використати його силу в битві. Та кажуть, ці звірі надто наровливі, щоб підкоритися навіть найпотужнішим зв'язуючим сувоям. Жаба-дракон – величезний, смердючий, первісний рептильний жах, що мешкає у північних пустках. На щастя, для відомого світу жаб-драконів небагато, і вони здебільшого обмежені бездоріжжям північних боліт. Його сила неймовірна, як і апетит, а отруйне дихання настільки їдке, що здатне випалити плоть та сталь за лічені миті. Тих, кого він не пожирає чи не розчавлює, він може задушити своєю гігантською масою, повзаючи по землі. Його допитливий язик вистрибує з жахливою швидкістю, вихоплюючи ще більше жертв для своєї роззявленої пащі. Ці колосальні звірі мають жахливу репутацію в легендах північних племен, які називають їх драконами за зовнішність та грубу силу. Насправді, вони, можливо, ближчі до незграбних рептилійних звірів джунглів, ніж до справжніх і давніх ліній драконячого роду. Ще одне огидне поєднання жаби, мулового дракона та багатоногої комахи – бурлукар. На нього справді бридко дивитися, такі гротескні спотворені риси обличчя, що навіть найчистіша вода не відбиває його образу.
Його наче оточує аура божевілля, бо ті, хто надто довго дивиться на бурлукара, починають дряпати собі очі, бігати по колу, белькотіти безглузді рими якоюсь тарабарщиною, верещати маніакальним сміхом або навіть потрошити себе власною зброєю. У відчайдушній спробі вирватися з кошмару, який врізався в мозок і більше не відпускає. Такі нещасні стають легкою здобиччю, і бурлукар важко кидається на них, хлюпаючи кислою слиною зі щілин його іклоподібної пащі. Ця незграбна істота мутувала, щоб ще краще хапати спритну здобич, наприклад, унгорів, що підійшли занадто близько. Її товстий, липкий, хоботковий язик може вистрілити миттєво і затягнути істоту розміром з коня просто у роззявлену пащу. Вони мешкають у глибоких лісах Старого Світу. Бій бойових барабанів звіролюдей часто виманює бурлукарів з лігв, бо ті знають, що тоді здобич буде щедрою. Зі свого боку, самі звіролюди стараються уникати бурлукарів, бо ніхто не застрахований від божевілля їхнього прокляття. І тільки магічні здібності ревучих шаманів здатні спрямовувати їх на ворога. Коли принц Малекіт розпочав свої плани захоплення трону Фенікса, його агенти викрали яйця драконів із королівства Каледор і використали їх для створення нової породи. Темні ельфи таємно вирощували їх під постійним впливом темної магії, яка одночасно розбещувала і посилювала ненароджених чорних драконів. Найлютішим із першої кладки був Сулек, який став новим їздовим конем короля-чарівника Малекіта. Зовні чорні дракони відносно схожі на своїх чистокровних родичів, проте через надлишок темної магії вони значно сильніші і позбавлені жахливих побічних ефектів мутацій, властивих більшості заражених істот. Втім, вони втратили здатність випускати вогняне дихання, натомість отримавши отруйний подих, який виснажує легені та роз'їдає плоть жертви. Темні ельфи не використовують пісню дракона, як принци Каледора, а покладаються на грубу силу, одурманювальні еліксири, темну магію та біль, щоб контролювати своїх драконів. Як наслідок, стосунки між вершником Друкії та його драконом будуються на домінуванні та примусовому підкоренні. Причому кожна сторона стежить за опонентом у пошуках найменшої слабкості, щоб змінити баланс влади. Чорних драконів традиційно вважають одним із найзловісніших істот, які отримують задоволення від хаотичних убивств і кровопролиття заради власної вигоди. В арсеналі темних ельфів є ще один незвичний вид – морський дракон. Це масивна рептилія, найбільша серед морських чудовиськ, здатна нести на спині шпилястий замок із екіпажем. Колись вони були звичайними драконами, на яких їздили предки темних ельфів, але століття, наповнені злою магією чорних ковчегів, змінила їх. Легенда свідчить, що під час громадянської війни між вищими та темними ельфами в небі був поранений чорний дракон, який упав у море. Темні прохолодні води омили його рани та забезпечили притулок від битви. Кажуть, що морські дракони походять від цього звіра. Вони мутували, ставши меншими за справжніх драконів, і водночас величезними настільки, що втратили здатність літати та змушені проводити життя на плаву, щоб підтримувати власну вагу. Незважаючи на це, вони все ще здатні розривати на шматки найбільші кораблі флотів інших рас. На заході, у Киплячому морі, темні ельфи відкрили серію печер і почали захоплювати морських драконів, створюючи нові судна, що тягнуться цими жахливими звірами. А з луски виготовляють плащі, щільно обтягнуті навколо тіла для захисту від стріл і куль, які користуються попитом корсарів Чорного ковчега. Вчені припускають, що мервірми представляють рід, який поєднує риси морських змій і морських драконів і може бути предком обох. Колись вони мали розміри, здатні конкурувати з левіафанами, а сучасні екземпляри – лише бліде відображення цих давніх гігантів. Знавці вважають, що лускаті мервірми колись кишили первісними океанами Старого Світу. Проте тепер їх згадують рідко, хіба що у розповідях озлоблених моряків, що втратили кораблі через цих істот.
Усі мервірми мають довгі змієподібні м'язисті тіла з лускою та 4 короткі кінцівки з гострими кігтями. Вони рухаються крізь воду хлистом тіла з неймовірною швидкістю та здатні переслідувати здобич по суші, коли голод змушує їх виходити на берег. Відомо, що асури закликають мервірмів з глибин як слуг, подібно до того, як морські дракони підкоряються друкії. Морські лорди приборкують їхню волю, змушуючи корчитися, бити та трощити ворога важкою тушею і гострими кігтями. Темний водянистий контраст із благородством драконів вищих ельфів у небі. Ще один, можливо, споріднений вид драконів – драконова черепаха. Також відома як морський селезень. Це водна рептилія, що майже ніколи не покидає глибин. Єдиний виняток – період відкладання яєць на піщаних узбережжях, після чого вона знову повертається у море. Під час цього процесу черепаха-дракон стає небезпечною та агресивною до тих, хто наближається надто близько. У морі вони теж можуть атакувати човни, хоча їхній звичайний раціон переважно складається з риби. Зовні черепахові дракони нагадують величезних черепах із твердим колючим панциром та головою дракона. Мабуть, саме через це вони і отримали свою назву. Ще легенди Далекого Сходу розповідають про так званих золотих драконів, що мешкають у далекому Катаї. Вони славляться золотою лускою, прикрашеною коштовностями, і мають владу над вітрами магії. Дехто каже, що ці дракони здатні перетворюватися на людей, або навіть правлять Катаєм у формі імператорів драконів. Але про це ми поговоримо у наступному відео. Не забудьте поставити вподобайку, завітати до мене в Telegram та Discord, щоб не пропустити анонсів, і скоро побачимось у рекомендаціях.